Загальні бойові втрати противника з 24 лютого. По 1 грудня орієнтовно становлять. Особового складу близько 89 тисяч 440 осіб ліквідовано, танків 2915, бойових броньованих машин 5877, артилерійських систем 1904, РСЗВ 395, засобів ППО 210, літаків 280. Гелікоптерів 261 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 4441 одиниця, кораблів катерів 16, БПЛА оперативно тактичного рівня 1562, крилатих ракет 531 одиниця, спеціальної техніки 163, дані уточнюються.